Росія сьогодні більше, ніж будь-що інше, нагадує мені нацистську Німеччину. Для України це дуже, дуже важливо – відновити доступ до чорноморських портів, щоб продовжити експорт своїх сільськогосподарських товарів, розірвати російську блокаду Одеси. Підтримка України з боку республіканців у США поступово слабшає. Знаєте, навіть для такої великої країни, як Росія, це аж ніяк не маленька військова операція. Пане Фукуяма, ви тепер у списку тих, кому заборонено відвідувати Росію. Росіяни у Твіттері почали жартувати, мовляв, тепер це точно кінець історії, обігруючи назву вашої книги. Як ви ставитеся до цього жарту і до того, що ви опинилися у чорному списку? По-перше, потрапляння до цього списку я розцінюю як честь. Думаю, що всі важливі іноземні критики Росії та російського вторгнення в Україну потрапили до цього списку. Я навіть дивувався, чому вони до мене так довго добиралися. Але тепер, коли я в списку, тепер все гаразд. Зрозуміло, що ці заходи проблематичні для деяких людей. Насамперед, науковців, які вивчають Росію і яким справді треба туди їздити. Я сам мав намір вирушити до Росії рік тому, щоб взяти участь у дискусії з Олексієм Навальним. Але цього, зрозуміло, не відбулося. Спочатку через пандемію коронавірусу, а потім через посилення тиранії путінського керівництва. Тому я не бачу необхідності їхати в Росію в найближчому майбутньому. Отже, все нормально. Ну а щодо жартів про кінець історії, знаєте, мені розповідають по 2-3 такі жарти щодня. І так останні 30 років. Отже, зараз вони всі видаються мені вже досить бородатими. Війна Росії проти України триває 5-й місяць. Володимир Путін днями заявив, що, цитата, «усі повинні розуміти, що ми загалом серйозно поки що нічого не починали». Чи ви чули цю цитату? І що ви про неї думаєте? Він блефує для внутрішньої аудиторії? Чи справді має щось на запас? Думаю, що він бреше, як бреше про багато інших речей. Західні військові аналітики, які вивчають стан російських збройних сил, зазначають, що зараз армія РФ відчуває дуже гостру нестачу особового складу. Вони втратили, мабуть, до третини всього особового складу, який спочатку зібрали та направили на розгром України. Оцінки російських втрат лише приблизні, але, ймовірно, йдеться про близько 20 тисяч убитих і, можливо, близько 60 тисяч поранених, плюс до цього ще полонені тощо. Знаєте, навіть для такої великої країни, як Росія, це аж ніяк не маленька військова операція. І з військової точки зору все це практично катастрофа. Враховуючи, що російська армія досягла лише дуже незначного просування за 2 місяці з того часу, як вони почали концентрувати військові дії на Донбасі, і я вважаю, що у них не так багато резервів. Так що, на мій погляд, Путін блефує, коли каже, що вони ще навіть не розпочинали. Ми бачимо, що мета Росії – зруйнувати якомога більше українського. Однак, який би не був фінальний результат руйнувань, виглядає так, що Україна вистоїть. Що ви порадили Україні сьогодні? Якою могла би бути її подальша стратегія? Думаю, найбільш реалістичною стратегією зараз є зосередитися на півдні країни, щоб знову відкрити Україні доступ до Чорного моря, повернувши Херсон і порти на Азовському морі. Це важливіше, ніж Донбас. Я думаю, що повернення Донбасу буде важко здійснити в найближчі кілька місяців. Але до кінця літа ми можемо побачити реальний прогрес на півдні. Для України це дуже, дуже важливо – відновити доступ до чорноморських портів, щоб продовжити експорт своїх сільськогосподарських товарів, розірвати російську блокаду Одеси. Я собі це так уявляю, що саме на цьому вони збираються зосередитися. Українці вже почали наступ у районі Херсона і досягли там деякого прогресу. Якщо, скажімо, до вересня чи жовтня вони справді звільнять цей регіон, це закладе передумови для початку серйозних перемовин про припинення вогню. Але я не думаю, що українці зможуть домогтися перемовин до того, як відкриють доступ до зовнішнього світу Чорним морем.
Один з російських розрахунків при нападі на Україну, вочевидь, включав переконання у слабкості Заходу та в тому, що Захід не буде єдиним, щоб допомогти Україні вижити. Що загрожує єдності Заходу, яку ми бачимо сьогодні? Чи може вона розпастися після переобрання Дональда Трампа? Є дві великі небезпеки. Перший тест чекає на європейську підтримку України наступної зими. Росія вже фактично припинила постачання природного газу. І я думаю, що з настанням холодів у Європи виникне реальна проблема в тому, щоб знайти заміну російському газу. Друга небезпека – та, про яку ви згадали. Складність полягає в тому, що підтримка України з боку республіканців у США поступово слабшає. Трамп при цьому перебуває на іншому боці. Він налаштований проросійськи, не проукраїнськи. Очевидно, що якщо він повернеться у 2024 році на пост президента, це може розв'язати усі проблеми Росії на сьогодні. Тому що Трамп має намір вивести США з НАТО. У такий спосіб Кремль досягне своєї головної мети лише завдяки зміні курсу американської політики. Ось чому я вважаю вкрай важливим, щоб Україна досягла певного прогресу та перехопила ініціативу на полі бою впродовж літа. Адже єдність на Заході справді залежить від того, чи вірять люди у те, що у найближчій перспективі, ймовірно, є військове розв'язання проблеми. Якщо ж візьме гору думка, що ситуація зайшла в глухий кут, який триватиме вічно, тоді, думаю, виникнуть тріщини в єдності Заходу і буде більше закликів до України віддати територію, щоб зупинити війну. Пане Фукуяма, ще одне питання щодо Росії. Як політичний філософ, як ви визначаєте для себе нинішній політичний режим у Росії, і що ви думаєте про його довговічність? Чи слід світові в довгостроковій перспективі вчитися жити з такою державою, як теперішня Росія? Це щось таке, до чого усі мають адаптуватися? Як ви бачите Росію в більш глобальній перспективі? Який це політичний режим? Росія сьогодні більше, ніж будь-що інше, нагадує мені нацистську Німеччину. Її єдина ідеологія – це крайній націоналізм, хоч і в менш розвинутій формі, ніж він був у нацистів. Крім того, цей режим дуже слабо інституціоналізований і справді обертається навколо однієї людини – Володимира Путіна, який контролює усі основні важелі влади. Якщо порівнювати Росію з Китаєм, то вони видаються дуже різними. У Китаї є величезна комуністична партія, яка налічує 90 мільйонів членів. Там діє міцна внутрішня дисципліна. Там є багато правил щодо того, хто отримує підвищення і як управляється вся державна система. У Росії такої інституціоналізації державного режиму немає. Все справді крутиться навколо президента та його конкретних рішень. І тому, коли він піде, незрозуміло, що станеться. У моєму уявленні виникне велика боротьба за владу між усіма силовими міністерствами і тими внутрішніми силами, які є основою його влади. Тож я не думаю, що це стабільний режим. Я не бачу у цього політичного режиму чіткої ідеології, яку він міг би проєктувати зовні. Я вважаю, що люди, які підтримують путінський режим, це просто ті, кому з різних причин не подобається Захід. Вони можуть бути лівими, як, скажімо, керівництво Венесуели, або правими, у випадку Угорщини. Але це і усе. Нинішній російський режим не має якоїсь послідовної ідеології. Моє останнє запитання про концепцію кінця історії, але цього разу серйозніше. З моменту виходу вашої книжки минуло 30 років. Дивлячись на глобальну ситуацію з війною в Україні, розв'язаною Росією, на піднесення Китаю та різні кризові явища у західній спільноті, що ви думаєте про свою концепцію сьогодні? Дивіться, ми перебуваємо в іншій ситуації, ніж 30 років тому. За останні кілька років відбулися повсюдні збої у розвитку демократії, зокрема у США, Індії та інших великих демократичних країнах. Але прогрес історії не має бути лінійним. Ми мали величезні біди у 1930-х роках, які ми пережили. Ми відкочувалися назад у 1970-х роках, в епоху нафтової кризи та інфляції у багатьох частинах світу. Я не думаю, що ідея історичного прогресу є мертвою. Ніхто не повинен очікувати, що завжди все розвиватиметься тільки вгору і вперед. Іноді трапляються невдачі та зупинки. Але базові інститути та ідеї демократії, що лежать в їхній основі, які раніше сильні, вони зберігалися впродовж дуже тривалого періоду. І я розраховую на те, що вони збережуться і надалі. Пане Фукуяма, дуже дякую за інтерв'ю. Вам дякую.